«Корабель в пляшці». Цей вид мистецтва не лишить байдужим абсолютно нікого, і мало хто собі уявляє, скільки терпіння та натхнення потребує створення подібного дива. Це ремесло або мистецтво виникло в Європі ще у 17-18 столітті. Сьогодні це хобі популярне у всьому світі. Справжні любителі цієї справи намагаються постійно ускладнювати собі задачу і вміщувати в пляшку з першого погляду невмісні речі. Гаррі Енг був майстром по розміщенню об'єктів в пляшках. Він був шкільним учителем за професією і створив від 600 до 700 неможливих пляшок, які містили різні об'єкти, наприклад, м'яч для гольфу, навісні замки, бейсбольні м'ячі та книги. Особливістю Енга було вміння нав'язувати вузли всередині кожної пляшки, більшість з яких були занадто великі для втягування через пляшкове горличко. На жаль, він забрав більшість своїх секретів з собою. Процес будування корабля вимагає неабиякої витримки та концентрації уваги, адже кожна деталь має бути на своєму місці, як у справжній конструкції. Те, як це роблять професіонали, варте найгучніших оплесків. Тож творіть та досягайте небачених висот, і наш світ стане кращим.